Родзинкою цьогорічного Дня міста став показ колекції «Наша Іванка» від бренду «Натлі Даска» в рамках «Етно Фешн Лук», на якому в ролі моделей могли себе відчути звичайні жінки. Славучанки, що добре відомі багатьом жителям міста. А саме викладачки, вчительки, лікарки, начальниці та директорки, провідні фахівці та інженерки. Та перш за все чарівні панянки. Красу та жіночність яких дизайнерка Наталія Дацько підкреслила неймовірними вбраннями з елементами національної вишивки. Вишуканим доповненням до яких стали головні убори та вінки, створені дизайнеркою аксесуарів Іриною Підліпською. Немов зірки червоною доріжкою дефілювали новоспечені славутицькі моделі алеєю у Центральному парку. Глядачі могли оцінити гармонійні образи, створені силами об'єднання зусиль двох дизайнерок. Це було видовищне вибухове шоу, що демонструвало величність та різноманіття національного одягу. У перервах між виходами моделей глядачів розважали яскраві вокалістки вокальної студії «Рожева пантера» талановиті юні акторки театральної студії «Драм Арт» та енергійний хореографічний колектив «Арабеск». Хедлайнерами модного показу стали відомі актриси театру і кіно Олена Хижна та Олена Рєпіна, які у фіналі свого виступу відзначили роботи славутицької дизайнерки Наталії Дацько та зазначили, що пишаються знайомством з нею. Нам пощастило бути її подругами, обійматися з нею, говорити з нею, спілкуватися, носити такі чудові сукні. Я вам хочу сказати, десь тут зачаївся мій чоловік, Діма. Він вдягнений від Наталі Дацько. Повірте мені, вся моя родина, моя маленька донька, ми маємо сукні від нашої подруги. І не тому, що вона наша подруга. Повірте мені, актриса дуже рідко щось надягне на себе, щоб піти в світське життя. Для нас це честь. Тому що ми на цих світських життях найкращі! Браво! Браво!
Крім того, зіркові гості влаштували міні-концерт для присутніх, чим неабияк запалили та розігріли публіку перед фінальним виходом усіх учасниць показу. Хала на біла хала, на біла хала, на біла візьменька, хава на біла хала, на біла хала, на біла візьменька. Хава не ранена, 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 ранена, і звичайно. Боже, як гарно. Спасибо. Маруся. Раз, два, три. Палина чорнявая дівчина. Глядачі змогли ще раз оцінити вишукані образи, ніжно подані славутичанками, які в цей день і в ці кілька годин змогли облишити всі буденні справи, домашні клопоти і забути про роботу. А також згадати, що вони жінки, представниці ніжної, слабкої, чарівної статі, які стали в цей день втіленням образу справжньої, сильної та успішної української жінки. Кожна учасниця отримала сертифікат та квіти на згадку про цю дивовижну мить в їх житті. А сам захід не лише став вишенькою на торті у святкуванні Дня міста, а й дозволив славутичанам познайомитися із творчістю славутицької майстрині фешн-індустрії, розкрити для себе чарівний світ національного вбрання та усвідомити, скільки сильних та чарівних панянок проживає у нашому місті.